Я люблю свою страну, люблю свою жену, люблю свою собаку. Я всего на свете член, почти что супермен, но редко лезу в драку. Знает весь двор мой приговор, слуга народа. У меня почти все есть, достоинство и честь, и даже крики браво. Персональный самолет мне выделил народ, а что, имею право на животу. Вот тут набью тату, слуга народа. Шановні громадяни, я, кандидат у президенти Євген Волкер, йду на вибори не заради гучних слів чи красивих обіцянок. Моя мета сильна, справедлива та безпечна держава, у якій закон працює для всіх одинаково. Я виступаю за порядок, стабільність та чесну роботу державних органів, за підтримку військових, правоохоронних структур і громадян, які щодня працюють заради майбутнього нашої країни. Я вважаю, що влада повинна служити народу, а не власним інтересам. Саме тому я готовий брати відповідальність, ухвалювати рішення та працювати на результат. Сьогодні кожен голос має значення, саме ви вирішуєте, яким буде наше майбутнє. Закликаю вас підтримати мене на президентських виборах, разом ми зможемо побудувати сильну країну, де панують порядок, справедливість та впевненість у завтрашньому дні.